зараз важливо, якби ініціатива зараз йшла від України, ми з вами побачили відповідь на це питання. Ми б зрозуміли, яку позицію займає Вашингтон, яку позицію займають саудити. З моєї точки зору, на сьогоднішній день Вашингтон і саудити готові до активних дій. Ініціатором таких дій, безумовно, був би Ердоган, тому що ситуація його донімає до краю. Ситуація з сирійцями, які хлинули зараз в Європу, і вимушено Греція тримає їх на кордоні, це дуже небезпечна річ, тому що треба розуміти, на території Туреччини 2 мільйони біженців, більше 2 мільйонів. На кордоні Сирії і Туреччини ще 1,5 мільйони. Європа за ці роки, даруйте за те, що я скажу, ковтнула десь приблизно 1 200 000. Такі об'єми вона не зможе провернути, тим більше в умовах коронавірусу, епідемії. Насправді ситуація зараз така, що можна скрутити голову елементарно Путіну. Бажання тільки, чи є, є воля на це у політичному керівництві. Но видим, что саудиты пока не хотят переговариваться с Путиным.